Слава Ісусу Христу! Дорогі земляки, я кандидат у народні депутати від Аграрної партії Конгрегації Християн України по 89 округу Сав'юк Любомир Маркіянович роблю звернення до Міністерства надзвичайних ситуацій, Автодору України і Генеральної прокуратури. Подивіться, до чого оця влада нинішня і нинішні депутати довели єдину дорогу в село Космач. Ще один дощ, і це провалля шестиметрове завалиться повністю. Тільки що ми бачили, як тут проїжджають автобуси. А все, на що спомігся Автодор, це поставити знак висадка людей, які переїжджають через оцю дорогу. Ось бачите газова труба. Вона відрізана вже 2 місяці. Люди Космача і ближніх цих усіх присілків вже 2 місяці не мають газу. Позавчора сюди в Космач приїжджали народні депутати з артистами. Оце від них подарок землякам. І терпіти так далі, і голосувати за тих же самих немає ні доцільності, ні потреби. Об'єднаймося, борімося, і разом ми переможемо і наведемо порядок у нашому домі. Крім нас, немає кому це більше зробити. Слава Україні!